Ось ці черевики я купив собі 2 місяці тому. Вони зі шкірзами. Поганого шкірзаму. Проходив в них всього один раз. І зрозумів, що таке влаштувати сауну для них. Принцип той самий. 8 годин проходив у них з температурою приблизно у 40 градусів. От тільки в сауні ми дихаємо парами евкаліпта і різних масел. А як дихають наші ноги? У моєму випадку ноги з дешевими кросівками фактично дихали клеєм або токсичними устілками. А це означає, що вони, можливо, дихали свинцем, хлором, формальдегідом, кадмієм чи тулуолом. Мені довелося купити нову пару взуття. А от що було б з моїми ногами, якби я продовжував носити ці черевики? Про це далі в програмі. Ми привезли чергову колекцію взуття до дерматолога. Обув може спровоцировати виникнення ряду кожних захворювань. Наприклад, ось у таких балетках ви сміливо крокуєте до контактного дерматиту. Ну, явно видно, що тут є красяще вещество золотистого оттенок. І ось ця краска, якщо вона некачественна, вона може викликати подібне явлення на кожі. Він покладе вас у ліжко і щонайменше на 3 тижні. Развитие болезненного состояния кожи в виде появления красных пятен, шелушения, пузырьков, узелковых элементов, сильного зуда. Ось такі в'єтнамки можуть нагородити вас грибковою інфекцією. Вот такая картина мы можем наблюдать, допустим, при ношении этого вида обуви. А ось такі закриті черевики та кросівки можуть викликати дисгідроз стоп. Это своеобразная реакция потовых желез на повышенную влажность, температуру после длительного нахождения в закрытой обуви. Захворювання несприємних. Человек может увидеть вдруг появляющийся на коже стоп в области свода стоп, на боковых поверхностях, пальцах стоп, мелкие подкожные пузырёчки с водянистым содержимым. И причина усіх цих захворювань одна. Обувь мужская, кроссовки, женская обувь, также сделана из ненатуральных материалов, поэтому она не вентилируется. Кожа стопы пропотевает и, как следствие, проявляется кожное заболевание. Ми вирішили дізнатися, в якому взутті нога пітніє менше, а отже грибок та дерматит підхопити в них найскладніше. Для цього купили 4 пари взуття – шкіряні черевики, черевики із замінники шкіри, замшеві та кросівки із синтетики та тканини. В кожній з пар по кілька годин проходив наш герой Артем. А ще для участі у цьому експерименті ми запросили графа. Спершу він просив приховати своє обличчя, бо працює у секретному спецпідрозділі. І неодноразово виводив правоохоронців на слід злочинців та знаходив наркотики. Але нам вдалося вмовити графа, і він вперше показує своє обличчя. Граф відмінний нишпорка. Запах людини чує за кілометр. Перед експериментом він уважно вивчить Артема. А ми поки будемо ховати черевики у лісі. Переможе та пара, яку собака шукатиме найдовше, адже запах поту буде найслабшим. Першими в хащі відправляється пара зі шкірзаму. Аби хоч якось збити переслідувача зі сліду, ховаємо черевики під гілками. Граф одразу бере слід. І за півхвилини вже виносить черевики з лісу. Наступний учасник – пара зі шкіри. Граф їх знаходить за 47 секунд. Тепер кросівки із синтетики та тканини. Аби ускладнити завдання графу, ми їх закопали. Проте графа наше маскування не вразило. 39 секунд і кросівки в зубах шукача. Хорошо, неси, неси, хорошо. Одні черевики ми закапували, інші приховували листям. Тепер одні черевики і замші ми повісимо на дерево. Чи знайде їх граф? Вперед, іщи, вперед. 40 секунд, 50 секунд. Ось уже хвилина, а пес і досі кружляє лісом. Але таки бере слід і виводить нас до черевиків. Результат найкращий. 1 хвилина, 20 секунд.
Експеримент показав, що найбільше ноги пітніють у черевиках замінника шкіри. Натуральна замша навпаки дихає, тому її краще взувати у спеку, аби не підхопити грибки або дерматити.